А як зупинити так званий відтік мізків з України? Талановита молодь, яка навчалася в Україні, яка отримала гарну освіту, як правило, найталановитіша переїжджає за кордон і працює там, на іншу країну. Як можна зупинити цей процес? З власного досвіду, я би сказала зараз таку дуже непопулярну річ, що це абсолютно не є погано, коли молоді люди отримують і такий досвід. Праця в умовах інших країн, в умовах вищої конкуренції, ніж в Україні, вона дуже багато дала б Україні, якби ми мали надію, що ті люди колись повернуться до нас. Що ми створюємо такі умови життя і такі умови праці, які будуть заохочувати яйцеголових, як ми їх називаємо, повертатися і працювати в себе на Україні. Я думаю, що такі умови створюються і запит, попит на людей, які справді вміють щось робити, він зростає в Україні. І зараз знайти роботу для людини, яка має досвід, має знання і справді щось може зробити, є значно простіше, аніж було ще кілька років тому. І навіть в адміністрації президента, ви знаєте, створений так званий президентський резерв, і є група людей, молодих людей, серед них є багато громадян України молодих, які мають прекрасну освіту, які зараз у процесі реформ відіграють дуже важливу роль. Як ідеологи реформ, як розробники реформ, і це дуже позитивний процес. Я повторюю, що я думаю, що досвід праці за кордоном молодих наших освічених людей, він дуже пригодиться Україні, яка буде робити все для того, щоб повертати собі ці мізки. Так? Я говорила недавно на зустрічі зі студентами Київського університету імені Тараса Шевченка про те, що нинішня тенденція про отримання дуже багатьох освіт, коли студенти, ну, вважають, що чим більше пластикових карток, пластикових дипломів вони мають, тим кращим для їх майбутнього, що це не є цілком, що це не є абсолютно виправданим. Тому що прийде час і все більше будуть звертати увагу людей на тих людей, які справді вміють і знають, як зробити, а не тих, хто має більше пластикових дипломів. Це так, Україна вступає в конкуренцію, в світову конкуренцію, і чим ширше буде йти процес європейської інтеграції, тим більше будуть самі собою відсіюватися, знаєте, такі поняття, які колись для нас були важливі, наприклад, як те, що ти мусиш мати там вищу освіту для того, щоб щось в житті зробити, щоб десь зайняти, мати якусь добру роботу. Будуть рахуватися ті люди, які вміють щось зробити, а не ті, які мають на це відповідний папірець. Це нормальний світовий процес, ви знаєте, що є багато в світі дуже багатих людей, які... ну, не мають дипломів. Зрештою, і в Україні так само ви знаєте, що один з олігархів найбільш потужних в Україні не має вищої освіти. Ви знаєте, хто це.